И уже с 1 января россияне смогут попасть в Украину, только сдав отпечатки пальцев, либо по биометрическому паспорту. Такое решение приняли на заседании Кабинета министров. Указ о въезде иностранцев из стран с миграционным риском президент подписал еще 2 недели назад. И вот теперь в этот список попала Россия. Кроме того, в МИДе прокомментировали проект российской резолюции о миротворцах на Донбассе. По словам дипломатов, документ сырой и мешает Украине вести переговоры с партнерами. Документ, в якому такі речі, наприклад, що ООНівська місія призначена для того, щоб захищати ОБСЄшну місію. Ну давайте третю місію, щоб захороняла другу місію, яка охоронятиме першу місію. І це вздовж кордону. Це є питання, які треба було обговорити так, як ми намагаємося зробити. Письмова ініціатива буде тоді, коли ми зможемо з нашими партнерами узгодити такий текст, який буде придатний і прийнятний для прийняття.